часом у столиці, у Києві, проходить мітинг на підтримку полонених українських захисників. Кілометрова шеренга із сотень цивільних людей простягнулася від Поштової площі до пішохідного мосту на Труханів острів. Сотні людей вийшли на вулицю із закликами повернути військовополонених, зокрема і захисників Азовсталі. Зараз ми маємо можливість бачити якраз ці кадри. Купа людей, сотні вийшли у підтримку наших військовополонених. На Майдані також зібралися рідні полонених, вимагаючи активніше працювати над звільненням бійців. Ну, я ж нагадаю, що, на жаль, останній обмін полоненими відбувався лише у серпні. Однак президент Володимир Зеленський говорив про те, що також відбуваються обміни безпосередньо на полі бою, вони не публічні, про них не оголошують, однак так також міняють наших людей. Ну і, звичайно, російська сторона не шкодує і не цінує своїх людей, тому їм, мабуть, начхати на тих людей, які зараз у полоні у наших захисників, і вони тимчасово перешкоджають цим обмінам, але ми будемо сподіватися, що нам обов'язково вдасться повернути кожного нашого бійця додому.